Одна з кращих в Україні. Так оцінили роботу обласної федерації футболу учасники звітно-виборної конференції. Так, в аматорському футболі збірна області цьогоріч виграла Кубок регіонів і представляла Кіровоградщину на міжнародній арені. Збірна області досить впевнено грала у всеукраїнських змаганнях, стала володарем Кубка регіонів України і захищала честь на міжнародній арені, і доволі впевнено пройшли груповий етап чемпіонату Європи на Мальті. Стали першими, досить складні були команди. Після перемоги на Мальті наші аматори стали учасниками і фінального турніру у Туреччині, де увійшли до вісімки кращих команд Європи. Є досягнення і у дитячо-юнацьких команд Кропивницького. Шоста школа, яка виборола чемпіонат країни, їздила на чемпіонат світу. Доволі впевнено проходив у нас і першість області, і дуже багато команд нас грає в дитячій футбольній лігі України. Розвивається інфраструктура у районах Кіровоградщини. З відкриттям у 2016 році стадіону у селі Первозванівка футбольний бум розпочався у Кіровоградському районі. В цьому році почалось будівництво стадіону в селі Федоровка. Капітальне буде футбольне поле, теж планується спортивний зал. Почалось будівництво і продовжується вже зараз швидкими темпами в селі Калиновка. На нових полях і стадіонах 20 команд розіграли звання переможця чемпіонату району. В цьому році в нашому чемпіонаті участвувало 20 команд сільських. Чемпіонат пройшов, я вважаю, на високому рівні. Побідителем стала команда «Сокол» село Соколівське. Очень опитна команда, очень дружна команда. Три клуби представляють область у професіональних змаганнях. У прем'єр-лізі грають Олександрія та Кропивницька «Зірка». У першому дивізіоні третім йде Інгулець Петрового. «Зірка» закріпилася у прем'єр-лізі. Олександрія вже, як кажуть, прорубала вікно в Європу. І вже два рази грала в європейських кубках. З кожним роком на щабель вище. Тому, ну а за амбіції Інгульця з Петрова, то тут це окрема справа. Задача стоїть у тренера Лавриненка Сергія і у президента тільки прем'єр-ліга, а потім і Єврокубки. Цей рік був особливим для нашого жіночого футболу. Клуб «Багіра» дебютував у першій лізі чемпіонату України. Ми багато пропускали, мало забивали. Ну, само участие в этом турнире, да, в первой лиге показало то, что у нас футбол развивается, и мы готовы даже своими силами при более лучших условиях подготовки играть наравне, даже сильнее быть команд, которые вже давно грають в цих соревнованнях. Амбітні плани у Олексія Стрільцова і на наступний рік. Женський футбольний клуб «Багіра» буде готуватися до чемпіонату першої ліги. І, сподіваємося, у нас з'явиться можливість участвувати і в Кубці України. Тож роботу федерації делегати конференції визнали задовільною і одноголосно переобрали її головою Віктора Безсмертного. Серед головних завдань на 2018-й новий старий голова відзначає подальший розвиток футбольної інфраструктури у Кропивницькому та області. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.